Тернополянин Сергій Шашурін – підприємець. Власну справу започаткував 15 років тому. Працює у сфері громадського харчування та обслуговування. Рік тому став учасником програми «Є робота» та виграв мікрогрант. А це 250 тисяч гривень. За ці гроші вирішив організувати виробництво сухих супів для ЗСУ, розповідає чоловік. Була потреба, багато наших знайомих, друзів воює, від них був запит, так як ми займаємося ресторанною діяльністю, хотіли якусь корисну їжу, яка може довго зберігатися і бути легкою в приготуванні на фронті. І дійшли до такого висновку створити такий борщ, він сушений борщ. Такі от порційні борщі військовий собі відриває, залив кип'яток, закрив. В тому пакеті воно постояло 10 хвилин, відкриваємо і маємо готову поживну натуральну їжу, можна сказати, домашнього приготування. Щоб виготовляти суху їжу для захисників, за гроші мікрогранту придбав спеціальне обладнання. Столи професійні з нержавіючої сталі, полиці, докупили оцей професійний дегідратор, таку сушку, вона так працює. Зараз тут сушиться капуста, наприклад. Та сушка була куплена за наші власні кошти. Тут ми бачимо, тут це картопля. Ви бачите, вже готові висушені інгредієнти. Наприклад, тут видно м'ясо, ми попередньо приготовили і висушене. Тут далі є морква, буряк, капуста, картопля. Наша їжа є дегідрована, тобто вона повністю висушена, вона має дуже довгий термін зберігання. Готують страву втрьох. За умовами гранту підприємець взяв на роботу ще двох людей. Фасує продукти для сухого борщу та складає їх у харчові термопакети кухар Костянтин Квятковський. Фінальним етапом є збірка тих всіх висушених інгредієнтів. Готовий сушений борщ. Використовуємо такі упаковки, на яких клеїться наліпка, ставиться дата. І далі по інгредієнтах ми збираємо весь той борщ. Починаємо з квасолі. Відважуємо рівну кількість, яка є в калькуляції. Далі йде морква сушена. Буряк. Картопля. Капуста. І фінальне м'ясо. То є яловичина, яка зварена з томатом, стушена. І в самому кінці ми додаємо спеції. Найбільше йде м'ясо, то є третина, аж цілих 18 грам з 62 готового зібраного борщу. Наш борщ в кінцевому результаті виходить дуже ситним. Це його такий великий плюс. Його виходить готова вага десь приблизно 500 грам. Продукти для сухого борщу готує кухарка Ольга Щерба. Закидаємо картоплю. Все. Є готова картопля. Потім ми ставимо її на присушку. І потім вже ставимо після того в сушку, коли вона буде сохнути. На присушці вона має бути 12 годин, аби максимально волога з неї вийшла. Щодня нам знадобиться чистити біля 40 кг картоплі, щоб завантажити дві сушки. Ми сушимо кожного дня по інгредієнтах. Тобто сьогодні картопля, завтра морква, післязавтра буряк. Кожен інгредієнт для страви сушать не менше 12 годин, каже жінка. Борщ можна заливати і холодною водою, розповідає Костянтин Квятковський. В польових умовах, навіть якщо немає десь поблизу кип'ятку гарячої води, його можна залити також холодною водою і їсти холодний борщ. Так, це буде нитий трошки смак, але все ж таки то буде готова страва. Доведеться просто зачекати трошки більше. Додатково по запиту військових ми додаємо ще таблетки для знезаражування води, щоб в будь-яких умовах польових військові могли смачно пообідати, набратися енергії. На Тернопільщині реалізується 178 проєктів учасників урядової програми «Є робота», розповідає заступник директора обласного центру зайнятості Михайло Жмурко. 32 фізичних особи в минулому році і вже дві особи фізичні в цьому році стали підприємцями. Започаткували свою власну справу і почали реалізовувати грантову програму. Найбільше все-таки в виробництві
переробці, наданні послуг. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.